А якщо це грубе поводження, якщо це хамство, що тоді робити? Обов'язково повинна бути здійснена фіксація. Окрім того, повинні бути викликані працівники поліції на місце. Якщо працівники ТЦК так себе поводять, ще можна викликати військову службу правопорядку, яка також може відповідно зафіксувати порушення. І після цього, якщо це якась поведінка, яка не відповідає певним нормам етичної поведінки у суспільстві, можна подавати позовні заяви щодо притягнення або стягнення грошових коштів, або складання наполягання стосовно складання адміністративного матеріалу на таких працівників СП і ТЦК. СП, або якщо це вбачається в їх діях кримінальні правопорушення, то вже повинні займатися в рамках порушення кримінального провадження, внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і займатися таким працівником, який порушує ваше право.